День музейного селфі – щорічна всесвітня акція, під час якої відвідувачі музею можуть робити фото з експонатами та поширювати їх у соцмережах. Акцію 2014-го започаткувала британська блогерка Мар Діксон. Доєднався до ініціативи історичний музей Дніпра. 11-класниця Анна дізналась про акцію соцмереж. Це дуже гарна нагода познайомитися взагалі з пам'ятками Дніпропетровщини, тому що вони в основному розміщені біля музею. І так, мені було дуже цікаво, я сфотографувалася з усіма бабами, я навіть їх полічила. І мені було весело, і цікаво, і з користю. Зазвичай акцію проводять у стінах музею. Цьогоріч через карантин та локдаун експонатами для селфі стали скіфські кам'яні баби, військова техніка часів Другої світової та сама будівля музею. Усі вони просто неба. Фотографії можна буде розміщувати як на сторінки музею у Фейсбуці чи Інстаграмі під нашим постом про музеєм Селфі Дей, чи на своїй сторінці, але обов'язково з хештегами музеєм селфі, музеєм Селфі Дей та Днім, щоб ми це змогли їх знайти, побачити та ці селфі візьмуть участь у нашій акції за кількістю вподобань. Чим більше вподобань, тим більше шансів виграти невеличкий презент від нашого музею. Тому, хто набере найбільшу кількість лайків за музейне фото, дістанеться подарункова флешка у формі кам'яної баби. Щороку у конкурсі найкращих музейних селфі беруть участь до півсотні дніпрян. Долучитись до акції можна до 24 січня включно. Марія Трибошенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».